Новий міст у Сваляві зведений. Наразі кипить робота з його благоустрою. Підрядники асфальтують дорогу, вимощують бордюри та облаштовують тротуари. Довгоочікуваний ремонт стратегічного об'єкту, який сполучає два береги міста, на завершальній стадії. Нам дуже добре. Ми вже дуже багато років чекаємо цю надзвичайну подію. Ми щасливі, бо тепер не треба, не знаю, чи тепер пускають через ногу чи ні, але я хочу попробувати. Дуже довго проходити в обхід, плюс там погана дорога мені з коляскою, я розумієте. А тут, бачите, гарно зробили, так, ми дуже щасливі і, ну так, вважайте, я чекаю минут 10, поки я дойду до, куди мені потрібно. Третій рік іде будівництво, зараз завалився, поки заглохло, закрили та й... Чекали, не знаю, чи коштів не було, чи бажання не було. А там є мосток такий пішохідний уверху, а машину внизу, там є міст. Це теж такий, що скоро буде аварійний. Сюди метрів 600. Звісно, добре, то там же друга половина міста оказалася одрізана. Так що це звичайно, що добре для людей. Нагадаємо, паводок у жовтні 2016 року зруйнував опори мосту через річку Латориця в центрі Сваляви. Після передачі його з балансу облавтодору на баланс міста виготовили проектно-кошторисну документацію, оголосили тендер і подали об'єкт на фінансування з Державного фонду регіонального розвитку. У 2017 році даний об'єкт був відібраний Закарпатською обласною державною адміністрацією, комісією даний об'єкт і був... включений по фінансуванню з Державного фонду регіонального розвитку. Підрядник виявився недобросовісним. Підрядник роботи по графіку робіт не виконував. Тоді міською радою, міська рада була змушена розірвати угоду і знову об'явити тендерну процедуру. У 2018 році повторно провели тендер і підрядник приступив до роботи. Загальна сума реконструкції мосту ДФРР у 2020 році – 5,6 мільйонів гривень. Фінансування відбувалося з чотирьох бюджетів. 14 мільйонів за рахунок ДФРР, майже 5 мільйонів з обласного бюджету, 1,5 мільйони з районного і трохи менше мільйона гривень з міського. Славнозвісний Свалявський міст, який ми вже будуємо четвертий рік, держава ніяк не можемо добудувати. Пішли на зустріч Київ, дав нам на четвертий рік можливість розтягнути, тому що були конструктивні особливості. У підрядника зайшли в скалу, переробляли проєкт. Всього на проєкт цей, до речі, міст був змитий під час паводку повністю, його відновили. 21 мільйон гривень вартує сам проєкт. До кінця травня маємо його здати. У вартість проєкту реконструкції моста входить демонтаж старої конструкції і 100 метрів берегоукріплення. Крім того, 10 мільйонів гривень передбачено на поточний середній ремонт дороги.